До складу Військово-морських сил України увійшли 2 патрульні катери, які нашому флоту передала Естонія. Вони надані як міжнародна військова допомога для забезпечення захисту морських шляхів та внутрішніх вод України. Катерам було присвоєно назви на честь міста-героя Ірпінь та міста Рені. З нагоди включення до складу Національного флоту на катерах було проведено ритуал підняття військово-морських прапорів. По завершенню церемонії гості мали нагоду вийти на катерах в море, щоб познайомитися з їхнім облаштуванням та ходовими можливостями. Катери не нові, але у відмінному стані. Попередньо вони пройшли ходові випробування та були залучені до тренування з відпрацювання бойових елементів у морі. Тож до виконання завдань, зокрема із захисту цивільного судноплавства, готові.